Друзі, привіт! От і настав час для другої частини огляду паралельних новинок від компанії Nvidia, що належить до серії відеокарт RTX 3060. У минулому відео ми вже розібрались, як зміна пам'яті на більш швидшу вплинула на продуктивність 3060 Ti. Тепер подивимось, якою стала молодша карта з 8 ГБ буфером замість 12. Відео створено за підтримки компанії Kingston, а також при партнерстві компанії Seasonic. Заварюйте чай, готуйте щось смачненьке та кличте друзів, ви на Gesit.com. Коротенько про героїню відео. Якось суттєво підхід до цих карток Nvidia не змінила. Як і у випадку зі старшим рішенням, ми отримали графічний процесор оновленої ревізії. Структурно він залишився практично без змін. Ми все ще маємо 3584 CUDA ядер, 112 текстурних і 48 растрових блоків, а також 28 RT і 112 тензорних ядер. Єдина відмінність – чіпу вкоротили шину даних. Замість 192-бітної користувачі отримали 128-бітну, тому і пропускну здатність знизили з 360 до 240 ГБ на секунду. І, як ви вже могли здогадатись, відеопам'яті теж стало менше – лише 8 ГБ. Вивчати можливості новинки будемо на прикладі відеокарти Palit GeForce RTX 3060 Storm X 8 ГБ. Це бюджетна і досить компактна версія. Її розміри дозволяють з легкістю поміститись у будь-яку міні-ITX і не тільки збірку. Карта двохслотова із однокулерною системою охолодження. Сам радіатор виконаний з масивної теплорозподільної пластини, що контактує з 3 мідними тепловими трубками. Для такої крихітної моделі це доволі серйозне рішення. Чи може ця система витримати суттєве навантаження? FurMark нам вдалося прогріти GPU до 77 градусів з температурою Hotspot на відмітці у 92 градуси. Кулер за такого сценарію розігнався до 2200 обертів на хвилину. Враховуючи, що у нас стенд доволі тихий, це було дещо гучно. Проте в іграх температура і оберти будуть значно нижчими і комфортнішими для вуха. З героїною відео розібрались, тепер перейдемо до її опонентів. Цілком логічно було порівняти новинку з повноцінною модифікацією 3060 на 12 ГБ. Щоб отримати максимально точний результат, ми і її взяли у виконанні Palit Storm X. Про характеристики даного опонента вже було сказано вище, а хто пропустив цей момент, коротка виписка у вас на екрані. Наступною картою в порівнянні ми обрали RTX 3050. За об'ємом VRAM ця модель схожа на новинку, але її графічний процесор може запропонувати значно скромнішу кількість виконавчих блоків. Так, GA106150 отримав на 28% менше CUDA ядер, на 28% текстурних і 33% растрових модулів, а також на 28% RT і тензорних ядер. У додаток її пам'ять забезпечує меншу пропускну здатність, а сама картка працює через роз'єм PCIe X8. А що там у червоного конкурента? У цьому ціновому діапазоні AMD може запропонувати користувачу RX 6600, котра трішки дешевша. Вона отримала чіп Navi 23, у якого 1792 виконавчих блоків, 112 текстурних, 64 растрових і 28 RT ядер. Підкріплюється це 32 мегабайтним кешем 3-го рівня. Пам'ять, її пропускна здатність та спосіб підключення реалізовані як і в RTX 3050. Також не слід забувати за версію RX 6600 з приставкою XT. В її основі лежить все той же Navi 23, але на 2048 виконавчих блоків, 128 текстурних, 64 растрових і 32 RT ядер. Практично незмінними залишились кеш, шина даних і пам'ять. Останню трохи розігнали до 256 ГБ на секунду. Можна було б ще згадати і про 6650 XT, котра по суті є просто розігнаною на 10% версією 6600 XT. На жаль, у нас її зараз немає у наявності, але у минулому році ми робили порівняння. Відео можна знайти на каналі. Час проговорити, на чому тестували все це добро. Основою для стенду стала функціональна материнська плата Asus Prime X570 Pro. Щоб картки працювали у повну силу, був обраний потужний 16-ядерний процесор AMD Ryzen 9 5950X. Йому в допомогу встановили 32 ГБ оперативної пам'яті двома модулями Kingston Fury Beast DDR4 RGB Special Edition з робочою частотою 3600 МГц.
Ці стильні планки білого кольору ви вже могли бачити у нашому відео про вибір оптимального об'єму ОЗП для сучасних ігор. Ну а хто не бачив, посилання будуть в описі і у підсказці праворуч. Охолоджували потужний процесор покоління Zen 3 топовою SVO Be Quiet Silent Loop 2 360 мм. Систему залили на швидкісний M2 SSD Kingston NV2 на 500 ГБ. А програми та ігри на трішки повільніший, але більший за об'ємом Kingston NV1 на 1 ТБ. Щоб наші комплектуючі не мали жодних проблем із живленням, взяли мега надійний та потужний Seasonic Prime PX 1000 на 1 кВт. Також компанія Seasonic виробляє унікальний парк корпусів лінійки Synchro. Їх головною фішкою є спеціальний блок живлення з концентратором для зменшення кількості проводів в основному відділенні з комплектуючими. Огляд на них теж був у нас і на сайті, і на каналі. Всі посилання шукайте в описі. А тим часом, щоб уся ця міць змогла вільно дихати на повні груди, ми обрали корпус Be Quiet Silent Base 802 Window White. Так, здається, нічого не забули? Тоді переходимо безпосередньо до тестів. В улюбленій усіма синтетиці наші картки показали гідний результат. Проте, звичайно, не обійшлось без лідерів та аутсайдерів. Наприклад, у серії бенчмарків 3D Mark до першої категорії можна віднести героїню відео, котра в середньому на 5,20% обійшла звичайну 6600 та RTX 3050. А от до кого вона не змогла дотягнутись, так це до повноцінної 3060 і 6600 XT. Як завжди у блендері, представники червоного табору суттєво відстають від опонентів із зеленого. Якщо порівнювати 8-гігову 3060 з її найближчими подругами, то в середньому вона на 27% гірша за старшу 3060 і майже на 10% краща за 3050. Завершуємо синтетику тестом головних блоків у сучасних RTX-картках. 8% перевагу новинки над RTX 3050 не можна назвати суттєвою, але вона присутня. В свою чергу наявність додаткового об'єму пам'яті та ширшої шини даних забезпечують до 55% переваги 12-гігової моделі над героїною відео. Тепер переходимо до блоку з іграми. Почнемо з самої важкої у її нинішньому стані гри The Witcher 3 Wild Hunt. У Full HD на максимальних налаштуваннях графіки вона показала схожий результат з RX 6600. Мова йде про більше як 70 FPS в середньому, з просадками в район 45. В свою чергу старші картки з цього тесту виявилися на 5-18% кращими за RTX 3060 з 8 ГБ відеопам'яті. Додавши нестерпні для представників AMD магічні промені, ми побачили, що навіть 6600 XT показала себе не з кращої сторони. Просядання до 9 кадрів на секунду – це, м'яко кажучи, не зовсім нормально для комфортного ігроладу. Новинка ж старалась не відставати від 3060 на 12 ГБ, різниця склала 19%. Останньою до фінішу дісталась 3050, її програш лідеру склав майже 42%. Продовжує наш ігровий марафон ще одна гра від CD Projekt Red. Вімкнувши всі графічні імпланти на максимум, молодша 3060 мало не провалила поставлене завдання. Яке, спитаєте ви? Обійти червоних конкурентів та показати схожий результат з 12-гіговою версією не вдалося. Врятувала її лише самопожертва 3050. Решта ж отримала подвійний гонорар в вигляді 10-32% до лічильника кадрів. На цьому митарства наших конкурсантів не закінчилися, так як місцеві фіксери вирішили додати до наступного завдання трасування.
Дія променів відкинула 6600 XT із лідируючої позиції на третє місце. А новинка на цей раз все ж таки змогла наблизитись до старшої сестри, поступившись їй в середньому 11%. Ну а RX 6600 просто загубилася на вулицях Night City, так як її показники впали мало не вдвічі. Незважаючи на гнітючу атмосферу в грі A Plague Tale Requiem та ультраналаштування графіки, усі карти показали себе доволі непогано. Значно менше заповітних 60 FPS за середнім значенням видало лише 3050. Звичайно, 6600 активно сперечалась з 12-гіговою 3060 за друге місце. А лідером трішки несподівано виявилася RX 6600 XT, котра вирвалася вперед з відчутним гандикапом у 26%. В історії про постарівшого бога війни Кратуса ситуація схожа. Героїня відео показала себе доволі посередньо, випередивши лише RTX 3050 на 13-18%. Обидві червоні картки відчули цю слабину і вирвалися вперед. 6600 XT на 32%, а звичайна 6600 на 14%. І тільки 12-гігова 3060 змогла конкурувати з молодшою Radeon і лише за середнім значенням FPS, відігравши у неї крихітні 2 кадри на секунду. У грі Dying Light 2 з високою якістю графіки та променями ми вирішили оцінити силу опонентів за середнім FPS, бо показник 0,1% лоу повів себе доволі нахабно і просто покинув чат. Тут уже обидві 3060 по повній відігралися за усі попередні образи. Причому під роздачу потрапили як червоні картки, так і рідна 3050. От, наприклад, різниця між старшою 3060 та молодшою 6600 сягнула сороміцької позначки у 136%. Якщо ж порівнювати зелених бестій, то їхні показники розминулися лише на 13%. Перемістимось на гоночний трек у симуляторі королівських перегонів F1 2022. На ультраналаштуваннях з променями першою до фінішу дісталася RTX 3060 на 12 ГБ. Срібну медаль виборола наша героїня відео, відставши від першої сходинки на 9%. Почесна бронза потрапила до рук 6600 XT. У ролі ж аутсайдерів цілком логічно опинилася звичайна 6600 та RTX 3050. Хоча їхні показники виявилися доволі грабельними, зважаючи на те, що ми не використовували ніяких допоміжних технологій типу DLSS чи FSR. Продовжує наш гоночний хіт-парад п'ята частина Forza Horizon з екстремальним пресетом графіки. І знову оптимізація від AMD дивує. Не подумайте лихого, приємно дивує. От дивіться, в той час як 3060 на 12 ГБ всього лише на 10% швидша за новинку, RX 6600 XT випереджає її на 20-36%. І це при тому, що показники 1 та 0,1% лоу у червоної картки перевалюють за психологічну позначку у 60 кадрів на секунду. До речі, єдиною у цьому тесті. Ба більше, навіть звичайна 6600 почала активно тиснути на педалі і зайняла третє місце. А от де щасливі моменти перемоги перетворились на гірку пігулку поразки, так це в грі The Calypso Protocol. На то він і хорор, щоб лякати нас падінням частоти кадрів у район 13-25 FPS. Так це ж з ультрапресетом, скажете ви. Так ми ж увімкнули DLSS та FSR, відповімо ми. На щастя, за середнім значенням ситуація вже не така катастрофічна. Особливо це стосується RTX 3060 на 12 ГБ та 6600 XT. Вони практично зрівнялися і випередили новинку на 24-34%. Ну що, товариство, пора підбивати підсумки.
Як показали наші тести, нова RTX 3060 з 8 ГБ відеобуфером цілком заслуговує на існування. Ба більше, ми маємо реального претендента на горде звання «Золота середина» у своєму ціновому сегменті. Судіть самі, за 14 тисяч гривень, а це не останні гроші світу, ми отримуємо гідну продуктивність, все ще достатній для сучасних ігор об'єм VRAM та доволі прохолодний норов. Звичайно, остання категорія більше залежить від вендора та обраної ним системи охолодження. Але конкретно у нашої моделі сімейства Palit Storm X з цим все достатньо непогано. То що виходить, RTX 3060 на 12 ГБ уже не потрібна? Ну не зовсім. По потужності вона випереджає героїню відео на 13-18%. А це в реальних умовах перетворюється у більш стабільний ігролад і приємніші око FPS, особливо у графі 1 та 0,1% лоу. Проте і коштує старша модель приблизно настільки ж дорожче, або в середньому на 2000 гривень у грошовому еквіваленті. Тому, на наш погляд, така переплата доволі раціональна, якщо є чим. До речі, про гроші, а точніше їхню відсутність. Для економних гравців або для тих, хто віддає перевагу нескладним онлайн-проєктам, непоганим варіантом може стати RTX 3050. Так, вона програє новинці від 11 до 23%, та не дуже товаришує з такими сучасними важкими AAA-проєктами. Але і коштує в середньому на 17% менше. Тобто падіння продуктивності в даному випадку чудово корелюється з розміром цінника. Або, простіше кажучи, скільки заплатили, стільки й отримали. Відповідно до отриманих результатів, реальним конкурентом для 8-гігової 3060 є RX 6600 XT. У деяких проєктах лідером виявилася зелена картка, а десь перемога лишилась на боці Radeon, особливо якщо не вмикати трасування. Проте цінник червоного опонента просто бере і наглухо вбиває будь-яку інтригу. Доходить до майже 9000 переплати. Чому, для чого, щоб що, нам невідомо. Тому якщо треба Radeon, або чекаємо цінової амністії, або дивимось у бік 6650 XT. Остання і трішки швидша, і трішки новіша, так і коштує на тому ж рівні. Що стосується звичайної RX 6600, то вона навпаки знаходиться майже в одному ціновому діапазоні з героїною відео. Проте програє їй від 15 до 18% у залежності від обраної гри. Тому і в цьому протистоянні безумовним переможцем стає нова RTX 3060. От такі справи у Nvidia. А як взагалі справи у вас? Пишіть у коментарях, чи купили б собі таку картку. А може у вас на прикметі є якийсь більш цікавий варіант, який ми випустили з уваги? Також тисніть на вподобайку і не забувайте про дзвіночок, щоб бути у курсі всіх подій на каналі. Бережіть себе, все буде Україна, ми взнавали.